Сьогодні підприємці зобов'язані звітуватись у електронному вигляді до податкової, пенсійного фонду, Держкомстату та інших установ. Оскільки питання електронної звітності законодавчо й досі не врегульоване, то кожне відомство самотужки встановлює порядок здачі електронних звітів. Причому відомчі інструкції, як правило, не погоджені між собою. Частина з них приймає зашифровані документи безпосередньо, інші ж працюють через оператора-посередника. Службу зайнятості можна здавати, але вони, во-первых, тільки підписувати їхніми ключами, тільки в їхній програмі, тільки через спецоператор. Спецоператор – це, як би проще сказати, це кур'єрська доставка. Якщо ви платите їм гроші, вони вже обов'язуються доставити, пошлюзу вот этот отчет до контролюючих органів. Різниця між двома способами в ціні. За послуги електронного документообігу, отримання електронних ключів і роботу посередника, підприємцю потрібно заплатити щонайменше 960 гривень на рік, тоді як передача документів без його участі безкоштовна. Головне мати електронний цифровий підпис, який надають у Рівному 5 сертифікаційних центрів. Ключі стоять для юридичних фірм 150 гривень. Це підпис директора, підпис бухгалтера і сертифікат печаті. Для фізичних лиц 75 гривень. Вони купують ключі, демоверсію ми даємо, записуємо те саме, і вони відправляють отчети. Зробити електронну звітність більш масовою допоможе законодавче врегулювання цієї сфери та можливість підприємцям обирати зручну для себе модель подачі таких звітів. Адже не кожен готовий викласти 1000 гривень, аби не стояти у довжелезних чергах контролюючих органів.